Столичне керівництво Ощадбанку навідалося до Сум, аби зустрітися з очільниками регіону. На зустрічі з головою Сумської обласної військової адміністрації Володимиром Артюхом і його заступниками банкіри презентували сучасні можливості кредитування малого та середнього бізнесу. Представили проєкт «Територія розвитку», в яких енергозбереження, релокація, переробка, грантові програми. Плюс особлива увага до прифронтових територій, аби люди мали максимальний доступ до банківських послуг. Ми робимо мобільний підрозділ. Мобільне відділення, які будуть курсувати теж по прикордонні, прифронтової, скажімо так, зони. Ми хочемо охоплювати всю країну, і там, де маленькі селища чи містечка, щоб вони теж мали змогу, доступ до банківських послуг. За програмою грантової підтримки Ощадбанк має унікальні пропозиції для військовослужбовців і їх родин на відкриття власної справи. В цілому програми розраховані, аби оживити економіку, і це розвиток регіону. По всім ринковим показникам ми перші, друге або треті серед всіх банків-конкурентів. Ми перші по підтримці АПК, ми перші по підтримці експорту, ми загальний кредитний портфель займаємо третє місце, по пасивам серед всіх банків-конкурентів ми друге місце і по клієнтській базі серед всіх банків-конкурентів ми третє місце. Ми динамічно нарощуємо темпи кредитування, у нас найвищий темп зростання серед всіх банків-конкурентів на території України. Додатково, окрім цих ринкових позицій, ми найбільший фінансовий хаб-провайдер грантових та міжнародних програм. Очільник області Володимир Артюх говорить, адміністрація має зацікавленість у співпраці з Ощадбанком, оскільки один з найважливіших аспектів вже сьогодні – це розвиток території, можливість населення Сумщини як прифронтового регіону підтримати свій бізнес, відкрити новий і встояти попри війну. І Ощадбанк в цьому – надійний партнер, впевнений пан Артюх. Останній, 23-й рік, багато ви зробили для підтримки нашого підприємництва, там півмільярда. Вклали, ви єдина структура банківська, яка працює в червоній зоні, надаєте послуги, і ми це дуже цінуємо, це для нас дуже важливо. Тому підписання меморандуму – це логічний крок, який ми з радістю сприймаємо. На тому керманич Ощадбанку і глава Сумщини потиснули один одному руки і підписали меморандум про співпрацю.